Тут очень дуже залежить от людності міста і от керівництва міста. Що мені найбільше сподобало і припадло до густу, заховання традиції, бо цей цей ратуш то є важливе заховання традиції. Но я мислю, що мешканці Віхірова щитлося тим, що вони са мешканцями власне того міста. Мені ще подоба дуже в Польщі, що дуже уваги прив'язуєш до заховання будинку історичних.